until the end. Follow me if you can.
суто наш інтерес. Пишіть, за кого ви підтримуєте. Зараз відбувається розрив. Дуже спокійний, здається, дуже спокійний. Вміє він тримати рівновагу психологічно. Що ж, починається боротьба. Михайленко оперативно і активно атакував і, власне, здобуває перемогу Олег Михайленко. Ти був права, Ілля, все ж таки, представник Дніпропетровщини здобуває перемогу. Дивіться, яка просто бідсуха, який красень, перед нами богатир український Олег Михайленко. Працює фітнес-тренером. Представник Дніпропетровської області. Працюю фітнес-тренером, хочу сказати, що всі, хто займається в Києві, можуть звертатись до Олега. Я даю йому таку рекламу, звертайтесь. Чемпіон України, вже в четвертий раз чемпіон України Олег Михайленко. Take a deep breath. Take a deep breath.